на каналі Леді Ен. І сьогодні ми будемо прикрашати декор в наші двері. У нас є ось такі листочки різних кольорів. Не блискучі дуже. І клеються. Кажи добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. От вони клеються. Давай. Зараз вони якось так клеїть. Клеїмо далі. У нас залишилось два кольори. От нам. Беремо ось це. Це в нас оранжевий. Оранжевий кольор осінь. Давай. Да. Ну. І на. І світло виключити. І це не робимо тут. Ух ти, як красиво. І в нас стан з коричневим. Такі шоколадні. Тепер осталося ще 4. Будемо їх клеїти. Скажіть, будь ласка, ваші двері красиві. Прямо такі, як наші. Це ідеально. Це шедевр. Це шедевр. А кому дуже-дуже сподобалось, ставте лавки, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. Всім пока-пока!